Росія нехтує міжнародним морським правом та розкрадає українські ресурси в Чорному морі, заявила заступник міністра у закордонних справах України Олена Зеркаль. Вона виступила в Третейському суді в Гаазі, де продовжують розглядати справу Україна проти РФ. Напередодні виступили представники Росії. Вони намагалися переконати суд, що він не має права розглядати справу. Київ наполягає позов юрисдикції Третейського суду, адже в його повноваження входить розгляд суперечок, які стосуються тлумачення і застосування Конвенції ООН з морського права. Ми надали свої аргументи, що стосуються того, що статус Криму не змінився, і позиція Росії є виключно позицією Росії, яка не підтримана жодною країною в світі, і що це не може бути підставою для того, щоб відхилити позов України щодо порушення наших прав в Чорному, Азовському морі та в Керченській протоці. Далі будуть наші заперечення щодо позиції Російської Федерації з приводу військової активності, а також ті заперечення, які були пов'язані з відсутністю нашої доброї волі у проведенні переговорів та іншими запереченнями Російської Федерації. Слухання справи триватиме до 14 червня. На вимогу Москви засідання проходить в закритому режимі. Позов Росії за порушення суверенних прав України у Чорному і Азовських морях, а також у Керченській протоці Україна подала у вересні 2016-го, згідно з Конвенцією ООН з морського права. Під арештом до 5 серпня ще 4 із 8 затриманих напередодні кримських татар окупаційний суд відправив у СІЗО, повідомляють Кримреалії. Руслана Нагаєва та Ельдара Кантімірова звинувачують нібито в участі у терористичній організації, а Руслана Мисутова та Ленура Халілова в організації діяльності Хізб-ут-Тахрір. Засідання проходили в відкритому режимі. Близько сотні людей зібралося під будівлею суду, щоб підтримати чоловіків. Адвокати оскаржуватимуть рішення. Обшуки в будинках кримських татар російські силовики провели напередодні вранці. Затримали 8 людей. 4 із них в той же день підконтрольний Росії суд Сімферополя засудив до майже 2 місяців арешту. Всіх звинувачують в організації або участі в діяльності Хізб-ут-Тахрір. У Росії вона заборонена і вважається терористичною. Українська сторона відкрила кримінальну справу через проведення незаконних обшуків в окупованому Криму. Український політв'язень Володимир Балух скаржиться на головні болі та біль у грудях. Йому досі не поставили діагноз, розповіла адвокат Ольга Дінзе. Напередодні вона відвідала підзахисного в тюремній лікарні російського міста Торжок. Раніше Балуха кілька місяців протримали в штрафному ізоляторі колонії. Рік тому підконтрольний Москві суд засудив кримського фермера до майже 5 років позбавлення волі за сфабрикованими справами, за зберігання боєприпасів і побиття начальника ізолятора. Правозахисники вважають, його репресували за українську позицію. Указ президента про достроковий розпуск Верховної Ради порушує основний закон. Про це в Конституційному суді заявили депутати, які оскаржують указ глави держави. Президент може достроково розпустити парламент за кількох умов, зокрема, якщо протягом місяця не створена коаліція. Однак на момент виходу указу підстав для припинення повноважень не було, вважають депутати. Указ про припинення повноважень парламенту Зеленський підписав після інавгурації і призначив позачергові вибори в Раду на 21 липня. Виступив суді і сам президент України. За його словами, указ був законним, так як фактичний розпад коаліції відбувся у 2016 році, а запит на дострокові вибори є серед українців. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Люди впевнені, що оспорювання цього рішення – це просто спроба народних депутатів на кілька місяців втриматись за свої крісла.